Нарешті це трапилося. Верес здобув першу історичну перемогу на оновленому стадіоні «Авангард». Гра проти ПФК «Львів» складалася не дуже добре для рівнян. Вони уже на старті поєдинку пропустили. Втім, Валерій Кучеров дальнім ударом на 14-й хвилині відновив паритет. Ну а далі за справу взявся Андрій Близніченко, який теж здалеку зробив рахунок уже на користь рівненського «Вереса». 2-1. Відпрацьовував завжди удари і... Те, що сьогодні пробив дуже багато разів, як і в кожній грі. Ну так, може, повезло трохи, що м'яч пірнув перед воротарем і вийшло забити. Втім, втримати переможний рахунок до кінця першого тайму рівняни не зуміли. Виходячи в атаку, допустили помилку, отримали контратаку і рахунок став 2-2 після 45 хвилин поєдинку. Ми можемо сказати, це вже не перша наша така хвороба є. Пропустили такий необов'язковий гол. Ми можемо сказати необов'язковий гол в роздягальню. Перериві сказав, що треба в будь-якому випадку додати. Нам треба забивати і грати більше агресивніше. Є зони. Нам треба було скривати ці зони, додати в швидкості і в агресії. По перерві Юрій Вірт зробив трішки незвичну заміну. Він забрав центрального оборонця Даниїла Хондака. По Хондуку, ну, якби так, неудачно, він там були помилки, тому ми перебудувалися, все-таки два центральних захисника ми поміняли, випустили Шарая Влада. Це не його позиція, але він дуже добре активно відіграв, тому добре, що є такі футболісти, що ми можемо крутити. Нас, якби, ви бачите, що фланових захисників зараз немає, і Пасіч пропускав, і Балан травмований, і так, і Квасний травмований. Тому в нас і грають футболісти атакуючі в захисті. У другому таймі рівняни не стали відкладати справу у довгий ящик. Михайло Шестаков уже на початку другої 45-ти хвилинки зробив рахунок 3-2, який і став остаточним у цьому поєдинку. Рівняни переривають безвиграшну серію в 11 матчів і святкують першу перемогу з листопада. Саме головне сьогодні, що не хто забив гол, як забив, а саме головне, що ми виграли нарешті. І це дуже приємно. Нарешті ми отримали ці емоції позитивні. Я думаю, ми повинні зараз на таких емоціях продовжити вигравати. Окрім перемоги, також була ще одна хороша новина. Вперше вийшов на футбольне поле Владислав Тишенінов. Це переможець народного відбору і це його перший дебют на рівні УПЛ. Получив свій шанс, знаєте, і молодець, в принципі, то, що від нього просилося, в принципі, і зберігав м'яч, і віддавав, якби, надійно, можемо сказати, відіграв надійно, тому що там було багато боротьби, треба було підбирати ці підбори. Він, в принципі, надійно зіграв, в нього недавно, можемо сказати, зробили ще такий подарок, народилась дитина, то все, якби, вкупі, тому, якби, він зараз є дуже радий, що віддебютував прем'єр-лізі. Гості зі Львова їхали сюди за перемогою, як сказали, після матчу. Вважають, що гра була нічийна і вони заслуговували на один заліковий бал. Тим не менш, це шоста поразка для ПФК Львову і вони залишаються на дні турнірної таблиці. Нічийна гра і якщо була б нічия, думаю, всі були б задоволені. Верес вітає з перемогою. Як я казав перед грою, що хто в цій грі виграє, то лишиться в прем'єр-лігі. Вітаю Верес, я впевнений, що вони залишаються в прем'єр-лігі. Є ще 7 турів попереду. Я впевнений, що і ми ще дамо бой всім командам, які є. Як сьогодні казав Анатолій Петрович Безсмертний, наш головний тренер, що в нас є 8 фіналів. Ну, на жаль, осталось 7 фіналів. Ця перемога для рівненського Вереса як ковток свіжого повітря. Далі теж складні матчі для команди Юрія Вірта і боротьба за залишення в УПЛ триває. Сподіваємося, що наступну перемогу не доведеться чекати так довго. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.